Спостерігачі ОБСЄ виявили на окупованих територіях нову російську військову техніку, десятки танків та артилерійських систем. Також вперше зафіксовані комплекси радіоелектронної боротьби, серед них «Красуха-2» і «Беліна». Їх виготовляють тільки в Росії. Зараз вони на випробуванні. Більше про ситуацію на сході України в нашому сюжеті. Після того, як моєго мужа убили на огороді в 16-му році, я здесь тільки днем нахожусь. Тетянин будинок знову на лінії вогню. Мені 21.05 сусідка позвонила і сказала, що дом горить сусідів. Страшно, а що робити? Здесь я жила з сім'єю, там батьківський дом. Звісно, страшно. Тому чекаємо скорішого миру. Фронт на околиці Мар'їнки несподівано спалахнув. За час хлібного перемир'я люди вже майже відвикли від звуків стрілянини. Знову взялися за городи. Над рядами огірків на стіні Оксаниного будинку замазані цементом сліди від куль та осколків. Юля була більш-менш тихо, зараз опять почала. Прилітає сюди кожен день і по кілька разів. В ніч на 7 серпня безпілотник ОБСЄ зафіксував колони КАМАЗів, що мчать із Росії до України. Кордон вони перетнули на окупованій ділянці. Що у фурах – невідомо. Але щойно вони прибули, бойовики почали гатити інтенсивніше і більшими калібрами. Міномети працювали навіть на тих напрямках, де тривалий час панувало затища. Ймовірно, бойовикам підвезли боєприпаси. Це у них там осеті висять, відсюди переміщення в ліву сторону, там звук техніки. То ли вигружає, то ли загружає, то ли копає, там непонятно, не видно. Противник всюди проводить ротацію, переконані піхотинці. Дедалі частіше вони помічають людей без форми, тому вогонь не відкривають. Голий торс, без оружия, без засобів захисту, тобто ми не знаємо, наше це, не наше. Відкривати вогонь по людям, які без засобів захисту і без зброї, ми не можемо. Можуть бути пленні, можуть бути громадянські люди. Хаотичним вогнем бойовики провокують наших військових. Чекають відповіді, щоб підставити їх під приціл снайпера. Снайпер перезаряджається, працюють плотні пулемети. Поки відпрацювали пулемети, починає працювати знову снайпер, пулемети перезаряджаються. Під час таких обстрілів за минулий тиждень на фронті загинули троє наших бійців. І якщо вогонь із піхотного озброєння армійцям є чим придушити, то мінометні розрахунки дістати з дозволеної зброї складно. Одна точка десь за мостом у них, по ідеї, а вторая точка десь по прямой за бугром. Переїхати так швидко вони не могли, там просто ми б замітили, якщо вони переїхали. Значить, виходить, що два було б міномету. Бойовики щодня дедалі більше розширюють географію мінометних атак. Снаряди розриваються і на Луганському, і на Донецькому напрямках. На Приморському ж на вогневі позиції вивели 120-й калібр. Юлія Касян, Ірина Баглай, Андрій Костюк, Руслан Рев'юк. Новини, телеканал Інтер.